до нашої студії завітав заступник директора Київського зоопарку Сергій Харьков. Правильно, так? Доброго ранку. Доброго ранку. Ми трішки подивилися сюжет про історію Київського зоопарку. Можете нам ще розказати от саме про історію, з чого починалося, скільки було так особи, наприклад, зоопарку, і зараз от такий прогрес, який в зоопарку? Ну, насправді ж, зоопарк в нас історична установа, так. Тож розпочався він ще 1907 року, фактично. Це був ще не зоопарк, а такий зоокуточок. І починався він від нашого Червоного університету. Там в аудиторії... Серйозно? Так, це був офісний центр для нас. Які тварини? 17. 17 тварин було? Так, 17 тварин. Які? Які були? Ой, ну це важко сказати. Якісь курочки, напевно. Ну так, це переважно такі домашнього гатунку. Це на рівні там, з великих, це рівень копитних, там олень, там козуля, ну таке. Але вже потім воно приростало хижаками, там, і звісно, там набагато пізніше, через півстоліття вже там слонами і жирафами і таке інше. І зараз приблизно скільки тварин? Або може не приблизно? Навіть не тварина, стільки самих видів, більше 300. Це видів. А кожного є, ну, тих же жирафів, наприклад, двоє, та, якщо взяти і щось менше, та, якусь ящерку, там, за хамелеона, то там їх там більше десятку, там, чи капські білки приїхали зараз, там їх так само десяток, єноти. Тобто 17 ось такого. Та-та-та. Про історію там все зрозуміло. А що в майбутньому? Я бачила, я кожен раз проходжу біля зоопарку і бачу, як там реконструкція йде повним ходом, я бачу ці гарні фотографії, яким він має виглядати вже згодом. Що зараз наразі, яка ситуація? І коли ми побачимо ось той зоопарк, який на картинках? Тому що він дуже гарний, такий прям європейського гатунку. Так, то він такий має бути. Ну, насправді, ми трішки відставали. 1907 року, щоб ви зрозуміли, що в Європі, та, в Голландії, в Швейцарії вже розпочались справжні зоологічні парки. Угу. Тобто це там, де тварині створюється природнє середовище. В нас 1907 почались звіринці. Тобто те, що в Європі було років за 100, за 200 до того. Так, власне. А в нас буде велика територія для тварин? Так, і ми зараз от скорочуємо це відставання, тепер навіть трошки вперед маємо виходити. Тобто от зараз у нас будується приматник, там нові озера, а там декілька черг, там 6 нас черг буде реконструкції, і після того ми будемо десь на рівні західних, вже навіть не східних, а західних зоологічних парків. Скажіть, так у нас будуть прям такі, ну, парки, там можна буде гуляти, і тварини також будуть бігати? Ну, насправді, от уявіть собі, та, от в нас сказали, там тісно зоопарку, нема де йому там розміститись. В нас за останні там 100 років його існування, насправді, 18 гектарів фактично використано, а в нас їх 34. Тобто можна було ще один зоологічний парк зробити. Серйозно? От ми зараз, так, і ми це освоюємо, адже це наші землі природозаповідного фонду, і, власне, от їх можна використати, зробити так, щоб тваринам було класно. Скільки часу на це потрібно, щоб зробити ось цю реконструкцію, щоб тварина було класно, і нам було класно, і вам було класно? Нашій країні загадувати наперед. Так приблизно ми орієнтуємося років 12-15, але це повністю зміни, ви побачите, вже наступного року. Тобто, вже будуть... А що буде наступного року? Ну, дивіться, в нас ж було питання яке. Ми зараз повертаємось до Європейської асоціації зоопарків. Тобто це місце, де тварини утримуються в нормальних умовах, де зберігається біорізноманіття, так зване. Так? Тож, ми, повертаючись туди, маємо виконати певні вимоги. І одна з них – це умови утримання. Так от, в нас було питання з приматнику. Так? Тобто, ви пам'ятаєте, це були клітки. Ну, це вже, не знаю, досвід, я кажу, 100 років тому колись таке було. А тепер в нас має бути новий приматник, де вони мають бути, ну, по-перше, це за склом, або без якоїсь там зовнішньої такої огорожі, яка наочна, тобто це якийсь там спеціальний електропастух є, та? Тобто воно виглядає так, ніби от тварина знаходиться в природі, це якісь дерева мають рости, якісь кущі, якась там трава, якісь можливості там тварині забратись нагору, ну це ж мавпочка, вона має стрибати, вона має бігати, вона має гратись, оце має бути створено. І фактично це і спроєктовано, і зараз вже будується, і наступного року це буде таке перше, та,
анамнезу, найголовніше питання – примати наші. Скажіть, а от, наприклад, у Сінгапурі у них в зоопарку можна гуляти просто там, він під закритому приміщенні, і там також вони зробили справжній ліс, де ці тваринки просто ходять біля тебе, і ти можеш їх там, як контактний зоопарк. Ну, можеш їх там... З тигриками контактний зоопарк? Ні-ні-ні. З тигриками, так. Ні, тигрики там всі, вони знаходяться у вольєрах. Так, такий тигрик такий. А от, наприклад, лемури. Наприклад, лемури, там якісь ще мавпочки, там їх можна по ж контактний зоопарк є. З ними там погратися просто. Ні, ну це трошки. У вас буде така? Трошки інше, дивіться, це контактний зоопарк, так? Тобто зоологічний парк, який з Європейської асоціації, та він фактично робить на що головний, та, упор? Це наука. Це просвіта, ага. І це збереження тваринного світу на нашій планеті. Адже воно розглядається, дивіться, як майданчики. Та? Тобто є Європейська, є Всесвітня асоціація зоопарків. І вони розподіляють різні види, хто кого отримує, хто потім з ким скрещується, куди передають діточок. Тобто так, це планування та, на рівні планети, а в нас в'яза на рівні Європи. Тому, наприклад, у нас рисі, та? От минулого року народились у нас два маленьких рисеняти, кошеняти. От, можливо, ви бачили. Тож, після того, значить, одне поїхало там до Львова, одне поїхало до Польщі. І в Польщі воно в програмі, це програмні наші тваринки, в програмі. Після того, як вони там ще раз розмножуються, їх вже починають випускати в природу, в Карпати. Ага, так що, тепер виходить, що питання поповнення видів зоопарку, да, це вже в Україні буде вирішуватися саме ось цією організацією, так? Так, якщо це програмне, то вже куратори європейські, які мають можливість працювати між зоологічними парками, вони вже рекомендують, кажуть, в нас є програма така, збереження там умовно ведмедя. Ви можете прийняти участь там бурий ведмідь. Прекрасно. Ми тоді маємо певне, нам, наприклад, кажуть, ви отримуєте з Чехії, там, з Праги ведмедя. Ми його отримали. Та? Другого ви такий отримуєте там, та, там з Риги, умовно. Ух ти. Взяли, все, їх вже діти, наступники, ага. Вони вже далі передаються в інші зоологічні парки і випускаються в заповідники і в природу. А ви потім на табличках пишете «Паризький ведмідь». І всі до нього, біля нього там з самого Парижу приїхав. Та уявляєте собі, так. Хоча насправді ми дуже любимо от нашу фауну і маємо її зберігати. Та. А в нас багато зараз українських саме тваринок, які виросли в лісах України? Ні, дивіться, зоологічні парки, ті, що в ЄАЗа працюють, вони не мають права від відловлювати тварин в природі. Адже тобто це навпаки, ми маємо зберігати їх і випускати в природу. Я розумію, тобто так. Це зовсім інша функція від звіренців. Мені здається, ти захочеш. Якщо, наприклад, твари з вимираючого виду, там залишилось там 5 особи, наприклад, тоді ви можете виловити, щоб зберегти, а потім випустити? Я таке саме питання захочу. Це має бути спеціальна програма. Адже ж розумієте, є люди, які виловлюють, потім возять в клітках, показують. От, а це має бути певна програма по рятунку тої тварини. Вона на рівні там міждержавному або на рівні українському, якщо це Мінприроди, то це робиться програма, за якою можна взяти ту тварину з природи. Тобто ви подаєте запит ось цій організації, так, що так, займається, так, і вони звісно. Вирішують це питання, і потім ви можете забрати цих тварин, розмножити, потім випустити. Так, звісно, ніяких варіантів просто забирати з природи. Слухайте, ми вже людство вже все забрали з природи, що все, тільки що можна. На тигрів лишилось 2600 на всій дійсно, планеті, уявляєте собі? 2600 тобто тигрів вже, там, наприклад, ваші там, не знаю, діти, онуки вже не побачать, можливо. Їх 2600. Бережіть їх, будь ласка. Ну от маємо, 4 маємо амурських тигри. Та? От, власне, з тим велика проблема. Тому це програма, яка централізується та? І яка координується між різними країнами. Адже там кордони вже не мають значення. Насправді, якщо тих лишилось декілька тваринок, як свого часу там оленів Давида, лишилось 15 особин на всю планету. 15. Ну які вже кордони? То англійці їх тоді зберігали, разом з французами розмножували. І зараз їх там 2500 і почали випускати їх в Китаї. Вони з Китаю були забрані свого часу. Вони з Китаю? Так, так, так. На яке поповнення слід очікувати в Київському зоопарку найближчим часом? Ну, ми хотіли, в принципі, війти в програму з росомахи. Це така тваринка, схожа на ведмедика. Ну, така, в принципі, я знаю, потішна. У неї ну, такі кігті, та, великі. Та, вона, так, я розумію, що це. Ти розумієш?
Ну, яка асоціація з росомахою відразу ж таки, мабуть, там воно з того взята, та звідки та ті пазурі, воно з того і взята. На яку тваринку взагалі також? Можете кіно дивитись вже в нас зоопарку. А, медведь тільки з великими пазурями. Так, ведмедик, ну воно менше за ведмедика, та такі маленький ведмедик, та але такий росомаха. Він агресивний? Ну насправді так. Ну це дикі тварини. Нас же зоологічний парк. Агресивніші, ніж інші ведмеді. Ну, трошки так. Агресія певна. Тому що він менший, розумієш? Великому не потрібно таким агресивним бути, захищатись. Вже великий один одного лапою. Ті, хто маленькі, ті агресивні. Ні, ну якщо ви зустрінете ведмедика, то, мабуть, ви там швидше намагатиметесь втікати. Ну, так. А якщо зустрінете такого ведмедика, то, мабуть, намагатиметесь щось там його зловити. Тому, напевно, йому в природі трошки важче. Ну, в принципі, хижаки. Нами, як у вас? Що це ситуація? Як у вас зі слонами? Ну, ситуація, знов-таки, дивіться, питання яке. Ми маємо спершу створити умови для тварин. Тоді можна їх набирати. Зараз слон підростає, він маленький насправді. Ну, це підліток, йому 13 років. Ну, вони живуть там 65, ну, це майже як людина. Майже як людина, так. Тобто йому 13, ну, рахуйте, 14. Це хлопчина, в школу ходить. От. Але він вже собі щось там думає про дівчат, десь так, десь планує на майбутнє. Добре. Тож ми маємо зробити от в Шулявській балці, ми освоїмо там територію нашу, знов-таки, територію, і там буде долина, де будуть слони, і тоді він отримає з Європи, вже Європа каже, нема питань, ми маємо програмних двох дівчат, він же в нас берлінський, маємо двох. Німець. Та, німець, та. Клас. Я. Європейський. Тож, в принципі, все. Цікаво розповідаєте про тваринних своїх друзів. Серйозно, ви прям... Так це і є наші друзі, слухайте, а з ким нам ще тут на нашій планеті жити? Так, треба берегти наших друзів. Мені дуже подобається ця розмова. Тим більше, так, збереження біорізноманіття. Це сьогоднішня тема. Так, дякуємо вам велике. У нас в студії був Сергій Харько, заступник директора Київського зоопарку. Харков. Так, навіть так краще. Харков. Правильно я сказав? Харков. Харков. Так. Розібралися. Ось на такій ноті дякуємо, що розказали нам про ситуацію в зоопарку. Ми будемо рухатися далі.